Мені подобається, коли людина, отримуючи декілька процедур з масажу, він каже, мені так гарно, мені так хорошо, коли в мене наче з плечей зняли якийсь мішок. Сьогодні Сергій Врабі має 10-річний стаж роботи. Колись, в 11 років, чоловік повністю втратив зір. Під час навчання у київській школі-інтернаті вирішив, ким хоче працювати в майбутньому. Там з'явилася така, я не можу сказати, це мрією, думка бути масажистом. Тому що у нас там були і курси масажистів, які давали можливість поступати в Києві до коледжу, щоб навчатися на масажиста. Але я трошки пішов по інакшому шляху, я поїхав поступати в гінічне медичне училище. За час роботи Сергій виробив власний стиль масажу. Кожен масажист – це як гончар, знаєте, от працює з глиною. Він, у кожного свій стиль. Суть одна, а стиль кожного різний. І людина повинна відчувати свого пацієнта, клієнта, як глина, ліпить його, ліпить ту форму, яку ти хочеш. І тільки тоді буде результат. Якщо робити просто напролом, то так нічого не виходить. Сергій розповідає, настрій і стан людини відчуває інтуїтивно. Незряча людина, можливо, трошки краще відчуває свого пацієнта і настрій, і от розслабленість, напруження пацієнта. У мене часто буває, затікає шия. Я ночами погано спала, тому що руки теж німіють. І потім почала ходити на масаж і досить часто, регулярно, наприклад, на весна, осінь, там літо, по 5, по 7 раз, по 10. І після цього у мене ці проблеми зникли. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини.